Смерч у Кропивницькому. Коли відновлять газу та електропостачання в зруйнованих будинках, а із селища Нового пустили додатковий маршрут. Про це не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Зірвані дахи, напівзруйновані будинки, повалені дерева. Біди наробила стихія в Кропивницькому. Смерч зруйнував сотні будинків. Люди досі не можуть оговтатися. Третій день розгрібають завали розтрощеного, підраховують збитки та чекають допомоги від чиновників. Адже самотужки з такими руйнуваннями не впораються. Подробиці про наслідки буревію далі в сюжеті. Розгромлені будинки, повалені дерева, паркани. Навколо зруйнованих господарств розгублені люди збирають уламки вцілілого. Столбики від ворот упали. Вітром, бачите, все знесло вітром. Так виглядає мікрорайон Лелеківка на околиці Кропивницького після обіднього буревію в суботу. Години були в хаті, всі спугалися, все падає, все летить, дерев'я вириває. Не знаю, що буде. Діти, двоє дітей в хаті, всі плачуть. Нас заблокувало. Хорошо, все, хлопці з МЧС. Почала просити, та оріх убрали, а то оріхом заблокувало дім повністю, всі труби, газові, світ, все порвало. А це будинок Володимира на Старій Балашівці. Він опинився в епіцентрі стихії. Хата зсередини виглядає, як після бомбардування. Не вціліло жодне вікно, потрощило навіть меблі. Чоловік говорить, це було справжнє торнадо. Почався гром, оттуда десь метрів 200 такою шириною. Торнадо, як закрутив, воно забив дім, а потім такий гул, вроді реактивні самоліти, а потім почала виносити все, я потім ще не був. Вікна, дивись, рами літають. Цьому вихрю знадобилося кілька хвилин, аби розтрощити два мікрорайони на околицях Кропивницького та виставковий центр по вулиці Мурманській. Троє людей травмувалися. Травмовані є, вже троє знаходяться в лікарні швидкої медичної допомоги, їм надається хірургічна допомога, середня тяжкість. Потрощено близько трьох сотень будинків, майже у всіх позлітали дахи. Третій день в зоні стихії кипить робота. Люди розпилюють повалені дерева, згрібають будівельне сміття. Розкриті дахи вкривають тимчасовими плівками, аби хоч якось вберегти вціліле майно. Розгрібати завали після буревію в неділю люди з'їхалися з усіх куточків міста. Допомагають, чим можуть – руками, технікою, речами. Підгодовують постраждалих волонтери. Зараз електрики немає, ні газу немає, то просили просто свіжу їжу, і ми повозимо. Аби відновити світло та газопостачання, комунальники працюють цілодобово. Рятувальники розгорнули пункти обігріву і польову кухню. Адже їхати до тимчасового житла люди відмовляються. Стережуть майно від мародерів. Усі охочі можуть прийти, мати дах над головою, випити гарячого чаю і зігрітися. Міська влада облаштувала в постраждалих мікрорайонах приймальні, аби якомога швидше підрахувати збитки і визначити суму компенсацій. Треба в межах 100-120 тисяч лише на кожне домоволодіння, лише для того, щоб відремонтувати кришу. А ще потолки попадали, а ще ушкоджені вікна, двері побиті. Тож, аби перекрити пошкоджені будинки, треба щонайменше 30 мільйонів гривень. Гроші шукатимуть в міському бюджеті, проситимуть допомоги у держави. Марія Староста, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Передбачити смерч у Кропивницькому було неможливо, про це розповіли в обласному гідрометеоцентрі. Такі явища не характерні для нашої місцевості, особливо осінній період. Смерч, який пройшовся мікрорайонами Балашівки та Лелеківки, тривав півгодини. Переміщувався холодний активний атмосферний фронт. Відмічалася дуже могутня купчаста дощова хмарність висотою до 11 кілометрів. От. І ці процеси спричинили посилення вітру до 19 метрів за секунду. І відмічався значний дощ, який досягнув критерії небезпечного метеорологічного явища першого рівня небезпечності. За 4 години випало 22 міліметри.
Без газу щонайменше на тиждень залишилися жителі мікрорайонів Стара Балашівка та Лелеківка в обласному центрі. Лиха негода наробила й у двох селах Кропивницького району – у Бознівці та Катеринівці. Буревій, що пронісся цими територіями, пошкодив газопровід та лінії електропередач. Загалом без газопостачання залишились понад 1700 помешкань. Ще 43 оселі без електроенергії. По електропостачанню ситуація краща. Там вони вчора вже магістральні лінії понатягували і, в принципі, вони під'єднували ті домоволодіння, в яких знаходилися в належному стані апарати обліку, і в одній лінії. І зараз здійснюється далі, де нема загрози там якесь травмування людей від струму. По газу чуть складніша ситуація, тому що вони спочатку відновлюють газопровід, потім проводять обход кожного будинку, аж потім включають. Одиноким та соціально незахищеним людям, які постраждали від негоди, в першу чергу допомагатиме міська влада. Очільник Кропивницького Андрій Райкович зазначив, що місто не має великого ресурсу, щоб відремонтувати усе, що зруйнував смерч. Відтак ремонтуватимуть найнеобхідніше, а це дахи, аби люди змогли жити в теплі. Експерти оглянули понад 200 будинків та підрахували збитки, нанесені людям. Програму та план відновлення міська влада також вже підготувала. Виїзні пункти прийому громадян продовжують працювати. Всі роботи та відшкодування плануються в рамках міського бюджету, оскільки держава поки що не відгукнулася. Всі отримають відповідну матеріальну підтримку, але мова йде про міський бюджет. Поки що не позвонив ні прем'єр-міністр і не підняв трубку, ні відповідальні міністри, комунікації немає. Тому ми працюємо з міським бюджетом. Далі я звернувся до голови облдержадміністрації відносно комунікацій з Офісом президента та Кабінетом міністрів. У нас є про що говорити. Вже близько 18 мільйонів гривень заборгованість державного бюджету перед міським бюджетом. Рейтинг кандидата Сергія Кузьменка за останні тижні зріс, а от чинного міського голови Олександрії Степана Цапюка навпаки знизився. Про це свідчать дані соціологічного опитування, які провела група «Рейтинг». На запитання, за кого б ви проголосували, якби вибори міського голови Олександрії відбулися наступної неділі, 61,4% серед тих, хто голосуватиме та визначився із вибором, обрали б Сергія Кузьменка. 36,9% готові підтримати Степана Цапюка. Менш як 1% виборців свій голос віддали б за Володимира Трофименка. Прогнозована явка на виборах складає 68%. У цьому опитуванні, зважаючи на те, що в нас в Україні і в світі пандемія коронавірусу, поставили питання, яким чином вибори все-таки прийде на дільниці, якщо загостриться ситуація з епідемією, то ми бачимо зменшення певної мобілізації, воно відбувається в усіх вікових категоріях, і особливо це впливає, власне, на молодого виборця, який на вибори може і не прийти в такій кількості, які він зараз обіцяє. Це певним чином може вплинути на результати, не сказати, що критично, але все-таки певним чином впливає, оскільки один із кандидатів, а це Сергій Кузьменко, власне, в його електораті є багато доволі молоді, тому той певним чином і може скоригувати його результат. Тому я би його, напевно, доведеться дочекатися все-таки виборчого дня і подивитися вже на кінцеві результати виборів, але така ситуація цілком можлива. Опитування проводили серед жителів Олександрії з 16 по 18 жовтня методом формалізованого інтерв'ю. Вибірку провели за віком і статтю. Опитали 800 респондентів від 18 років і старших. Можлива статистична похибка складає не більш ніж 3,5%. Збільшили ліжкомісця в медзакладах, де лікують хворих на коронавірус. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Рибальченко. Нині в області 214 ліжкомісць. Заповнені вони наполовину. Додатково виділили ще 135 ліжок. З них 100 на центральну міську лікарню Кропивницького, 30 в обласну, ще 5 облаштують в Олександрійській міській лікарні. Нас продовжує турбувати ситуація, пов'язана з великою захворюваності на запалення легень. А крім тих пацієнтів, які госпіталізуються, ми виявляємо ще пацієнтів близько 70 осіб протягом кожного дня, яких встановлюється діагноз запалення легень. І частина з них теж потребує госпіталізації.
4 нові тролейбуси з автономним ходом запустили до селища Нового. Маршрут номер 11, автовокзал номер 1, селище Нове, не замінить автобус номер 274. Той продовжить свою роботу, а нові тролейбуси лише посилять якість перевезень, скоротивши інтервал між рейсами. Вартість проїзду у тролейбусі 2 гривні 50 копійок. Курсувати із селища починають о 6:10 ранку. Колекцію одягу «Осінь-2020» презентувала відома кропивницька дизайнерка Ірина Бровченко. В колекції 20 образів. Кожен різниця за силуетом і кольором. Переважає рудий, синій, чорний і капучино. На презентації також провели творчу зустріч. Із початківцями дизайнерка поділилася своїм досвідом, з чого варто почати, аби створити індивідуальний образ. З відвідувачами обговорили тенденції моди, її плюси та мінуси, торкнулися теми образу. Також Ірина Бровченко розповіла, що таке одяг і як він впливає на людську поведінку. Такими були новини на сьогодні. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Я з вами прощаюсь. До завтра. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Заморозки очікують нас попереду, але тепло ще прийде. А коли – зараз розповім. 20 жовтня на небі спостерігатимемо мінливу хмарність, опади не очікуються. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 9 до 14 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 2-7 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо в день від 11 до 13 градусів вище нуля, вночі 3-5 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Погрітися можна буде 22-23 жовтня, потепліє до плюс 14-19 градусів. А поки що не перемерзайте, грійтесь чаєм та теплими спогадами про літо. До нової зустрічі, залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».